Дорогі українці, сьогодні життєво важливе питання для України, чи стане 2015 рік роком змін. Куди після президентських виборів піде країна? До минулого авторитаризм чи до майбутнього до демократії? Я усвідомлюю свою відповідальність за цей вибір. Я зроблю все, щоб після 2015 року почалась новітня історія України. Я цілком відповідально розглядаю можливість балотуватись на посаду президента України. Цьому я хочу зазначити, що остаточне таке рішення буде ухвалене після консультацій з громадськістю. Я переконаний, що має бути єдиний кандидат від опозиції. Повинні вирішувати не опозиційні партії, а громадські організації, спираючись на думку суспільства в першу чергу. Лише в такій суспільній позиції запорука нашої перемоги над сьогоднішнім режимом. Ми не маємо права залишати можливість цьому режиму правити після 2015 року. Зусиль з представниками своєї команди вирішую робочу поїздку Україною. Разом з місцевими громадами ми будемо вирішувати, які нагальні проблеми та питання мають знайти відображення в програмі дій, яку ми зараз готуємо.